Крізь призму телеекрану чи картинку в Інстаграм здається, що є родини, у яких панує лише ідилія. Але насправді ідеальних подружніх пар не буває. Це лише ілюзія. Утім, існують ті, що готові боротися за своє щастя попри все. Саме такою є пара Маші Фрусиніної та Тимура Хромаєва, які разом понад 20 років. Історія кохання Тимура та Маші розпочалася влітку 2001 року в Криму. 22-річна Фрусиніна тоді вже була телезіркою. Разом із Юрієм Горбуновим вона вела ранкове шоу «Підйом». Однак із сердечними справами в неї не складалося. Після одного з таких невдалих романів Маша разом з подругами вирушила до Ялти, аби пережити непростий розрив. Одного дня дівчата вийшли прогулятися набережною, де й відбулася доленосна зустріч майбутнього подружжя. Знайомство Маші та Тимура було кумедним біля кіоску. Ведуча купувала собі яблучний сік, а Тимур – воду. Зіткнувшись обличчям до обличчя, Хромаєв здивувався, мовляв, десь я вас бачив. Маша, яка тоді вже була впізнаваною, кінематографічно проткнула соломинкою коробку з яблучним соком, взяла трубочку в зуби і, потягнувши сік, іронічно додала. Дуже смішно. Єврусиніна каже, що в той момент не хотіла стосунків, адже остаточно розчарувалася у чоловіках. Але Тимур її зацікавив. На жаль, згодом він зник, як робили і попередні чоловіки-зірки. Упродовж місяця Тимур не дзвонив і не писав. Маша жартує, що всі її романи закінчувалися однаково. Після першої ночі кохання партнери кудись пропадали. Можливо б, ситуація повторилася із Хромаєвим, якби Маша не взяла справу у свої руки. У травні 2002 року ведучі мали вручати премію «Чорна перлина», якраз у її день народження. Єфросиніна мріяла з'явитися на червоній доріжці не з подружками, як зазвичай, а з красивим чоловіком. Тому й написала Тимуру, запросивши піти з нею. Маша заявила, вона розуміє, що в них не клеїться, тому після закладу зникне. На її довге, щемке повідомлення Тимур коротко відповів. Звісно. Чоловік не здогадувався, що в Єфросиніної день народження. Уже під час нагородження, коли всі почали вітати її зі сцени, до нього дійшло. Ну і після урочистостей Тимур запросив Машу провести кінець дня разом, повів у дорогий ресторан і подарував бордові троянди. Того дня, кожного дня народження, Хромаєв дарує Маші лише ці квіти. На питання, чому не подзвонив, Тимур зізнавався Маші, що сильно закохався. Утім, біля себе він бачив зовсім іншу дівчину – тиху, спокійну домогосподарку. 3 тижні Хромаєв намагався приборкати почуття, але коли побачив Машу на сцені, зрозумів – заради неї він готовий на будь-яку авантюру. Ведуча жартує, що рідний Крим подарував їй кохання всього життя. Попри такий романтичний період, Маші весь час здавалося, що в них нічого не вийде. За її словами, вони з Тимуром були не те, що біполярні, вони були перпендикулярні. З'їхалися закохані випадково. У Єфросиніної закінчився термін оренди квартири, тому вона сказала Тимуру, що на деякий час зникне, бо буде зайнята пошуком житла. А чоловік у свою чергу запропонував переїхати до нього. Через рік спільного життя Маша завагітніла. Це стало шоком для обох, оскільки вони не збиралися одружуватися. Їм просто було добре разом. Маша якось зізналася, що історія її спільного життя з коханим довгий час викликала у неї сором, бо заміж вона вийшла по зальоту. Річ у тім, що Тимур довго не робив пропозицію, дізнавшись про вагітність Маші. Це питання ведучу дуже хвилювало, бо давалося в знаки її радянське виховання. Як це так? Вагітна і незаміжня. І через 2 місяці Маша відверто запитала, чи планує Хромаєв кликати її заміж. І через деякий час чоловік освічився. Зіркове весілля відбулося у серпні 2003 року. Свій шлюб із Хромаєвим Маша називає історією великої дружби. А 16 лютого 2004 року подружжя родився первісток – донька Нана.
Здавалося б, у зірковій родині все прекрасно. Маша на піку популярності. У той період вона вела фабрику зірок. Тимур розвивається в бізнесі. Тому коли в 2013 році подружжя сповістило про бажання роз'їхатись, це викликало жваве обговорення. У них назрівала криза, з якою не могли впоратися тривалий час. Конкретну причину вони не називали. Маша тоді казала, що їй хотілося свята, емоцій, а Тимур, за її словами, замкнутий та не дуже романтичний. Близько року подружжя боролися з кризою. Якоїсь миті вони обоє зрозуміли, що кохання є, і воно горить невеликим вогником. Маша і Тимур вирішили його не гасити, а навпаки, їм вдалося розпалити його до великого полум'я. І після воз'єднання Єфросиніна завагітніла та в серпні 2014 року народила сина Олександра. Маша зазначила, що в той період вона не мала інших романів. І після кризи шлюб Хромаєва і Єфросиніної зміцнів. Вони почали разом багато подорожувати, влаштовували романтичні відпустки. Утім, Маша каже, що їхня родина не стала ідеальною. Тимур і далі не романтик, не балує її ні подарунками, ні компліментами. Та й вона не ідеальна дружина, бо зовсім не готує. Але Єфросиніна має одне правило – не виносити їхні сварки на публіку. Каже, їй соромно, коли люди обговорюють їх, адже це нечесно щодо прожитих років. Але для себе вона обрала за правило не тримати в собі образи, усе проговорювати з чоловіком, аби не повторювати помилок у майбутньому, а також поважати почуття коханої людини. За її словами, думки та емоції двох людей можуть не збігатися, але це нормально. Головне – намагатися не применшувати почуття один одного. Повномасштабне вторгнення теж вплинуло на життя їхньої родини. Тимур Хромаєв вступив до добровольчого загону ЗСУ. Ведучий зізнається, що чоловік самостійно прийняв рішення, написав заповіт і поїхав. Маша переконана, що десь глибоко всередині чоловік попрощався з нею і з дітьми, вибравши війну. І тривалий час вона не могла змиритися з рішенням Тимура і звинувачила його в тому, що він кинув родину. У пари знову назрівала криза, адже все, що вони будували, на межі руйнування. Усі проблеми лягли на її плечі. Але зараз Єфросиніна прийняла ситуацію. І тепер, каже, вона знає, як це – панічно боятися та пишатися одночасно. Та й на цьому випробування подружжя не закінчилося. За словами Єфросиніної, бізнес чоловіка перебуває на окупованих росіянами територіях, і вони не знають, що з цим бізнесом. Сама Єфросиніна виїхала до Польщі, де живе разом із сином Сашком та мамою Людмилою, а 19-річна донька Нана навчається за кордоном у Нідерландському університеті. Сьогодні Маша і Тимур рідко бачаться. Ведуча приїжджає до Києва раз на місяць, але пара не покидає мрії відзначити 20-річчя весілля в Україні, а краще у вільному українському Криму, де на початку нульових почалася їхня історія довжиною 20 бурхливих років сімейного життя.